Вітаю вас у студії програми «Очі». Не перемикайтесь і вже за мить ви дізнаєтесь, яким був цей день. Друга масштабна пожежа палацу Баденні за 200 років. Шукають нових орендарів для будівлі колишнього російського центру. Я думаю, що 2-3 тижні ми конкурс запустимо. Українців 16 написали радіодиктант. Зазначає більше тим, що я пишаюся, що я народилася в Україні. У центрі Буська палала архітектурна пам'ятка 19 століття – палац графа Баденні. Пожежа сталася на горищі замку. Вогонь швидко поширився дерев'яними перекриттям і знищив частину покрівлі. Із займанням майже 2 години боролися 27 надзвичайників. На щастя, пам'ятку вдалося врятувати. Цей шедевр зодчиста звели ще у 1810 році. Він був родинним маєтком намісника Галичини Казимира Баденні. Згодом ним володіли по черзі Міністерства охорони і внутрішніх справ. Віднедавна замок перейшов на баланс громади Буська. До слова, палац горів уже не вперше. Торік у березні полум'я повністю знищило дах двоповерхової споруди. Останніми роками вона не використовувалася, перебувала в закинутому стані. О 0 годин 48 хвилин пожежникам вдалося ліквідувати загоряння. Вогнем пошкоджено перекриття та дах на площі 150 метрів квадратних. На пожежі ніхто не постраждав. Причини виникнення займання наразі з'ясовуються фахівцями. Троє постраждалих внаслідок зіткнення легковика із маршруткою. Учора ввечері на вулиці Мазепа у Львові не розминулися «Тойота» і 51-й автобус. Передню частину японської автівки розтрощило. За даними поліції, її керманича, мешканця Тернополя, шпиталізували. На лікарняні ліжка потрапили й 2 пасажирів громадського транспорту. У чоловіків травми легкого і середнього ступеня важкості. Обставини і причини ДТП наразі з'ясовують правоохоронці. Російському культурному центру дали місяць, аби він добровільно покинув приміщення на вулиці Короленка, 1А. Якщо представники російських громадських організацій, які там досі перебували, самостійно не з'їдуть, то їх змусять полишити приміщення через суд. Про це сьогодні заявив заступник голови Львівської облради Володимир Гірняк під час круглого столу. Після цього облрада планує оголосити конкурс для громадських організацій, волонтерів та учасників АТО. Переможці зможуть претендувати на оренду будівлі. Поки що відомо, що у пріоритеті будуть організації, які допомагають військовим на Сході. Новим орендарям Львівська облрада частково допоможе навіть з ремонтом, адже зараз приміщення перебуває в аварійному стані. Нагадаємо, повернути будівлю на вулиці Короленка, 1А, яке з 1990 року орендує Товариство друзів російської культури імені Олександра Пушкіна, облрада вирішила на сесії 25 жовтня. Коли депутати оглянули приміщення, були вражені занедбаністю будівлі. Ми передбачили в бюджеті кошти на ремонт даного приміщення. Це є раз. Але я вам скажу, як людина, яка ще рік тому займалась бізнесом, ну там коштів треба дуже багато. 380 метрів, які перебувають просто в жахливому стані. Це приміщення потрібно для того, щоб об'єднати громадські організації, які дотичні до АТО, і волонтерський рух, щоб ми могли разом спільно робити добро. Там можна зробити великий прес-центр, де хлопці можуть збиратися і обговорювати свої проблеми. Ідеальне місто на Львівщині перемогло в конкурсі «7 чудес України». У Києві нагородили переможців акції. Легендарні жовкві журі присудило місце у спецномінації, вважаючи, що місто має неабиякий туристичний потенціал та привертає увагу громадськості. Таємничі історії замку, велич місцевих храмів, ансамбль Ринкової площі. Стародавню архітектуру жовкви покажуть в історичному фільмі. Саме такий подарунок організатори обіцяють кожному місту-переможцю, а їх обрали аж 10. Та з Львівської області жовква єдина. Стартувала акція у березні. До жовтня судді визначили міста-фіналісти. Протягом літа-осені кожне місто необхідно було презентувати. Переглядаючи презентації в інтернеті, переможців визначила громада шляхом голосування. Коли розпочнуть зйомки, стрічки поки не оголошують, як і суму, яку витратять. Відомо лише, що усе профінансують з фонду «Рідна країна». За минулі роки завдяки таким конкурсам відзняли 40 фільмів. Настав час дізнатися, що сьогодні поширюють та коментують у соціальних мережах львів'яни. Про найцікавіше розповість вам мій колега Віталій Ковела. Вітаю тебе, Віталію. Вітаю, Юлія. Головна новина у соцмережах – це перемога Трампа на виборах президента Сполучених Штатів Америки. Хіба що, ну, дуже лінивий не обговорює цю тему. Як вважаєш, після цього щось зміниться у відносинах між Україною та США?
Знаєш, Віталію, переможців не судять, проте сподіваюся, що новий президент США виправдає усі надії як американців, так і українців. Сподіваємося, я розповім про це детальніше. Проект на каву із зіркою стартував у Львові. У соцмережах за право випити каву із знаменитістю уже розпочалися торги. Тож, аби опинитися віч на віч із відомою людиною, потрібно взяти участь у своєрідному аукціоні. Ставки на співака Віктора Винника, Наталку Карпу і навіть дружину міського голови Катерину Кіт-Садову та інших стартують від 200 гривень. Переможе той, чий внесок буде найбільшим. Усі кошти організатори традиційно перерахують на благодійність. Цьогоріч рятуватимуть таким чином життя дитини-сироти. Львів'яни вкотре доводять, що вони майстри креативу. У Фейсбуці сьогодні поділилися світлиною цікавого оголошення, в якому пропонували послуги вантажників. Особливо увагу привертає заголовок «Підприємці обіцяють завжди тверезих працівників». Тому, які б речі ви не перевозили, вони будуть в безпеці, а вантажників не хитатиме. Львівські користувачі соціальних мереж сьогодні приєдналися до обговорення новини номер один у світі. Америка обрала нового президента, ним став Дональд Трамп. Такий результат більшість шокував, когось потішив, а соцмережі заполонили так звані фотожаби – жарти про нового очільника Білого Дому. Містяни уже взялися сперечатися, чи поб'є кількість смішинок про Трампа рекорд жартів про Джорджа Буша-молодшого. До речі, мої друзі у Фейсбуці уже постять фото Буша, мовляв, дуже за ним сумують. Можливо, Буш і прийде до Трампа на інаугурацію, яка відбудеться вже в січні 2017 року. Уявляєш, дві такі політичні зірки мемів соціальних мереж, має бути ну дуже весело. А поки прибічники Трампа святкують перемогу, українці відзначають День писемності. Про це розповім далі в новинах. Не перевірка грамотності, а єднання. Вже традиційно у День української писемності та мови усі охочі беруть аркуші та ручки, аби написати радіодиктант. Ані вікових, ані соціальних обмежень немає. Для декого ця акція стала сімейною традицією, а 9 листопада міста навіть змагаються кількістю учасників. Цього року дійство відбулося уже в 16-те. Писали про Україну на зламі тисячоліть. В радіоефірі текст диктував Олександр Авраменко, доцент Київського університету імені Бориса Грінченка. Не упустили ще однієї нагоди перевірити свої знання і львівські школярі. Перед тим, як сісти за парти, до Дня писемності у львівській гімназії ГРОНУ влаштували літературну хвилинку. Прочитали поему Франка «Мойсей». Франко, Мойсей, Каменя, письменник новатий. І вже за мить у класі інформатики чутно, як муха пролітає. Школярі ретельно вслухаються у кожне слово радіоведучих. І от перші поради перед написанням. Які у вас є поради до учнів? Ну, звичайно, окрім тієї поради, що треба було вчити на лекціях. У гімназії ГРОНО до акції долучилися вперше. Під диктовку писали не лише школярі, а й вчителі. Дехто з учасників може похвалитися досвідом минулих років. Вже четвертий раз. В попередній школі набагато важче були. Не надто легко, але цікаво ділиться враженнями школярка Соломія. Зізнається, для неї акція більше, аніж просто диктант. Цей диктант означає більше, тим, що я пишаюся, що я народилася на Україні і живу тут. Оцінили складність тексту мовники. Кажуть, до легких його не віднесли б. Перед тим, як відправити рукописи до столиці, з цікавості, як написали діти, перевірять самі. Диктант писали діти різних вікових категорій, починаючи з других класів гімназії і по сьомий клас гімназії. Тому, можливо, виникали труднощі із написанням тих чи інших розділових знаків, оскільки молодші діти, можливо, ще не вивчали, а старші вже знають. Написані тексти автори можуть надсилати поштою на адресу Українського радіо до столиці. Перевірятимуть лише роботи, датовані 9 та 10 листопада. Тетяна Діяк, Павло Замрій, програма «Очі». Долучиться до диктанту і незрячі, втім писати текст будуть наступного тижня, оскільки шрифтом Брайля ця процедура займає дещо більше часу. Про це ми розповімо вам вже наступного тижня. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Сюжети випуску переглядайте на нашому сайті, а ще телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію, якщо маєте цікаві теми або просто потребуєте допомоги наших журналістів. На все добре і побачимось у цій студії уже завтра.